Коли ясна звізда з неба засвітила, то до діва причистая сина породила. Як го породила, так йому й співала, чуча й бела. Чекання, мамко, ще одну годину закия ти не принесу, Ізраїля пелену. Візьми, Петре, трубу, та й затруби Богу, щастя син Божий народив, слава й Пану. Нехай же і в вашій хаті всі будуть завжди Богу раді. Нехай вам дасться і додасться, і хай весь час панує щастя. Тож будьте, люденьки, здорові, живіть у злагоді і любові. Свої помилки визнавайте і своїх ближніх пробачайте. І щоб ніхто із вас не злився, бо цю ніч Христос родився!